Привіт! Це відео для тих, хто хоче стати інді-розробником в Україні та розвити нашу індустрію. І якщо ти саме з таких, тобі пощастило. Заварюй чай та сідай дивитися, бо сьогодні я розкажу тобі, як поживає індустрія в Україні з початку її зародження, як стати інді-розробником та зробити свою першу гру, де навчитися робити ігри державною мовою, і багато іншого цікавого. Мощуйся зручніше, а ми погнали. Ігри почали тут робити ще в 90-х роках. Але інді-розробка, якою ми її знаємо, зародилася в 2000-х. Першим хітом української розробки стали козаки. На перший погляд, проста гра. Створила її тоді ще мала студія GSC Game World. Та це не завадило їй у майбутньому стати великою серією ігор з декількома доповненнями. Але не тільки цим славиться наша українська студія. Своє звання легенди та визнання у всьому світі студія отримала, коли випустила Stalker Тінь Чорнобиля. На момент виходу гри студію вже й тяжко було назвати маленькою. Щонайменше 50 чоловік працювали над цією легендою. На даний момент в студії налічується близько 300 робітників, що вже 7 років роблять Stalker 2, котрий повинен вийти вже у цьому році. Тож, зараз ми дізнаємося, що треба, щоб стати інді-розробником. Перше, що в тебе має бути, це ідея. Без продуманої ідеї гра буде нудною. І навпаки, з глибокою ідеєю навіть симулятор ходи стає дивовижною грою на 50 плюс годин. Привіт Кодзіма з його Death Stranding. То як придумати таку ідею? Сідай грати в ігри. Так, саме гра в інші проекти допоможе тобі зрозуміти, які саме механіки будуть у твоїй грі. І чим більше різних ігор ти спробуєш, тим більше варіантів в тебе буде. Може це реалістична стрільба, чи стрільба в темп фонової музики. Може глибока бойова система в стилі гонконгських бойовиків. Чи це неперевершений сюжет, що заставляє задуматись над життям, як в Disco Elysium, наприклад. Чи у грі можна буде взяти під контроль Кроненберга, що нищить лабораторії, і особисто мені схожий на Лукашенка. А я зараз вам покажу, откуда на Білорусь готовилось Ти вільний нападение. обирати що завгодно. Але все ж таки це вирішує. Тобі потрібно зрозуміти, для кого буде твоя гра. Саме аудиторія визначає успіх твоєї гри. Навіть якщо ти придумаєш бомбезну ідею на папері, в яку ти думаєш, що будуть грати мільйони і мільярди людей, але по факту ця ідея буде цікава лише тобі та твоїй бабусі, гра навряд чи стане успішною. Зрозумій, що ти повинен знати, що подобається твоїм гравцям, в які ігри вони грають, де вони в них грають, на чому грають і навіть коли вони грають. Найлегше це все дізнатися, може спитавши своїх друзів, чи зробивши пост у соцмережах. Тільки отримавши фідбек, можна починати робити гру. Інакше вийде і нікому не потрібна незрозуміла діч. Як саме зробити гру? Тобі знадобиться вивчити геймдизайн. Це основа гри. Усі механіки і те, як їх буде використовувати гравець, визначає саме геймдизайн. Левел дизайн, так, куди ж в іграх без рівнів. Особливо, якщо це платформери, головоломки чи щось подібне, з чого, певна річ, ти й будеш починати. Навіть у якихось небудь інтерактивних кіно левел дизайн грає роль. Звісно, тобі потрібно навчитися малювати графіку. І що найголовніше, зібрати це все
в одну готову гру за допомогою ігрового движка та кодингу. Без цього всього твоя гра буде всього на всю ідею на папері, в кращому випадку. Лякає? Не спіши відкладати свою ідею в довгий темний ящик. Я зараз покажу тобі деякі ігри, які зробила одна людина. Super Meat Boy. Не вражає. А якщо до Айзека, не так то й цікаво. Може легендарна Stardew Valley? Як на мене, це гарний варіант. А як щодо славнозвісного хіта Майнкрафт, що вже відносно недавно отримав своє нове повномасштабне оновлення від Microsoft. Вражає, чи не так? На перший погляд важко повірити, що таку культову гру могла зробити одна людина. Один лише Маркус Персон на Java зробив цю гру з самотужки, вивчивши 3D-моделінг, текстурування і кодинг. Не дивлячись на те, що він був всього один, гра й по цей день залишається у топі списків ігор, а Маркус Персон живе багатим та незалежним життям. До того ж, тобі не обов'язково робити все самому. Тобі допоможе ти можеш знайти людей, які добре знають аспекти створення ігор, такі як код, графіка, сюжет, геймдизайн. А сам можеш взяти на себе одну з цих областей, та й кураторство проєкту загалом. Про роль куратора, або як його ще називають геймдизайнера, я розповім тобі у наступних відео. Тож, як обрати область реалізації? Якщо тобі завжди хотілося творити, вчитись, робити графіку чи щось подібне, то, звісно, стань художником у своїй команді. І не дай Бог, ти полізеш у 3D. Так, виглядає воно, звісно, круто. Я б сказав, навіть вражаюче. Та й всі ми хочемо зробити свій кіберпанк з козаками в кіберимплантах, особисто я один з таких людей. Та все ж, в кращому випадку, в тебе вийде це. Не зовсім хороший результат, але, на жаль, це саме те, що в тебе буде виходити на перших етапах. Я раджу тобі вчитися 2D. Стиль флет, піксель-арт чи Comic Style. Освоїти їх новачку буде легко, та й зробити там щось всрати значно складніше, ніж у 3D. Особисто я вивчив піксель-арт за 1 місяць, а флет за 3 місяці. Якщо ти більше любиш розбиратися з практичними задачами на логіку, почни з мого програмування твого движка. Частіше за все це C# або C++. Залежить від того, використовуєш ти Unity, або Unreal Engine, CryEngine, чи ще якісь движки, що використовують C++ Syntaxis. Хоча у Unreal є блюпринти. Але про сам Unreal я розповім тобі у іншому відео. Та все ж, якщо тобі більше до душі придумувати механіки, ідеї і різноманітні реалізації, почни з геймдизайну на простому конструкторі ігор. Це може бути Construct 3 чи GameMaker Studio. Та й якщо ти будеш добре знати геймдизайн, скоріш за все, в твою гру будуть грати всі, не дивлячись на те, яка б там була графіка всрата. Ні, тільки не цей жах. Ні. Отаке точно не треба. То де ж таки знайти цю саму команду Super Jedi? У соцмережах або на Джеві. Але, на жаль, україномовних громад по розробці ігор немає. Є частково україномовні групи розробників з різних країн
таких як Молдова, Литва, Білорусь, Україна, і, на жаль, там також є Росія. А якщо хочеш, щоб я створив суто українську групу про козацьку розробку, напиши мені в коментарях. Повертаємося до величних джемів. Що таке цей джем? І ні, річ тут не йде про банку з варенням, що ти постійно ділиш з програмістом, щоб той писав робочий код. Ігровий джем – це захід, який проводиться різними платформами, такими як itch.io, Ludum Dare та іншими по типу Houdini. Мета джему – розробити робочий ігровий прототип за обмежений час. Від 3-2 днів, як на Ludum Dare, до кількох тижнів. Не бійся, якщо вважаєш, що тобі не вистачить часу зробити гру. Як бачиш, є різні терміни. На itch.io можеш знайти безліч таких ігрових джемів на будь-який смак. Кожен з користувачів платформи може там опублікувати свій джем. Тож вони проходять тут буквально кожен день і навіть ти можеш створити свій власний. Якщо ти це хочеш зробити, дай мені знати в коментарях, я обов'язково прийму участь разом зі своєю командою у твоєму ігровому джемі. Усі посилання на сайти, програми та місця, де ти можеш знайти команду, також будуть в описі і коментарях до цього відео. О, і мало не забув, я ж обіцяв тобі дати ресурс, де ти зможеш навчатися робити ігри з нуля, чи не так? Та й ще, щоб це було державною мовою. Що ж, я не збрехав, бо, як ти вже сам помітив, я розмовляю українською мовою, тож ти вже на такому україномовному ресурсі. Тут я незабаром опублікую відео на тему різних ігрових движків, навчу тебе принципам геймдизайну. Ми з тобою зробимо графіку для гри з нуля, розберемо успішні ігри та з'ясуємо нюанси в роботі кожної із сфер інді-розробки. Геймдизайн, графіка, кодинг, все що завгодно. Також я дам тобі безкоштовні ресурси, такі як курси, книги, туторіали і переклад відео інших талановитих ютуберів з солов'їною. Одна з таких книжок вже лежить в описі до відео, тож зазирай вниз, пиши коментар, якщо тобі допоміг. З тобою був Джейс, дякую за перегляд і пам'ятай, найкраща гра та, в яку цікаво грати. Cold.